Доброго дня, гречкосії і оркогромці. Весна вже прийшла, а за нею перемога та мир. Буде життя, а для життя потрібен вирощений хліб і городина та прекрасні сади з фруктами. Тому нумо організовувати посівну. Шукати рішення, де взяти гроші, коли зерно не продається, та де брати техніку, коли її розбили орки. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео і, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше фермерів зможе залучитися до програми «Техніка розумним», а значить своєчасно посіяти наявною технікою, ще і на посівну отримати гроші. Тепер про суть справи. Реалії весни 2022 року такі. Іде війна. Але люди згуртувалися для перемоги, навчилися більше довіряти один одному, більше ефективно робити будь-яку потрібну роботу, а значить будь-які проблеми зможуть вирішити разом, згуртовано, ефективніше і дешевше. Фермерські потреби виглядають приблизно так. Фермери півночі України на посівну мають трохи грошей, але втратили частину техніки. Тому є велика потреба в техніці і частково в грошах. Фермери центру мають техніку, але віддали багато грошей на потребу ВСУ, тому мають потребу в грошах. Фермери півдня втратили частину техніки, тому мають потребу в техніці. Для всіх цих потреб є рішення. Фермери, котрі мають техніку і потребу в грошах, зможуть надати техніку за гроші для тих, хто має трохи грошей, але не має техніки. Ті, хто мають гроші і не мають техніку, зможуть взяти техніку інше. Для фермерів ми розробили національну програму раціонального забезпечення фермерів технікою і грошима за рахунок сумісної власності, і називається вона «Техніка розумна», за якою фермер, що має техніку, може надавати свою техніку іншим для виконання робіт, взамін отримати від інших фермерів живі гроші від 30 до 70% вартості техніки. Наприклад, маєш сівалку в якійсь кліматичній зоні, наприклад, в Миколаєві, і не маєш коштів. Звертаєшся до програми «Техніка розумна», там знаходяться фермери на Черкащині чи на Чернігівщині, в яких є трохи грошей, але немає сівалки, бо орки розбомбили. Ці господарства оплачують вартість вашої техніки від 25 до 40% за виконання посівних робіт 5 років. Двоє заплатили, ви отримали 50-80% вартості сівалки вже зараз. А протягом наступних 5 років сієте самі і даєте посіяти цим партнерам. Перевага очевидна. Гроші вже зараз, а при посіві техніка використовується раціонально і немає суперечок, кому в першу чергу сіяти. Адже всі сумісновласники знаходяться в різних кліматичних зонах. Так можна робити з щіпками борін, культиваторами, сімалками, котками, оприскувачами, борнами, плугами, тракторами і іншою сільськогосподарською технікою. А фермер, що не має техніки і має трохи грошей, може всією вище згаданою технікою обробити своє поле. Нині світ змінюється. І змінюється свідомість людей. Свідомість до поміркованих і вигідних дій. Тому спробуйте цей новий варіант господарювання, і я впевнений, що в кінці року, коли ви підрахуєте свої прибутки, ви в подальшому просто відмовитесь від оренди техніки і покупки нової техніки. Тільки для свого господарства. 60% вартості техніки в господарстві у вас буде за програмою «Техніка розумна». І чим більше людей залучиться до цієї програми, тим більшу вигоду ви отримаєте. І користуючись технікою, і надаючи її іншим. Поспішайте, телефонуйте за телефонами під відео. А щоб більше фермерів узнало про таку програму, і для вас була більша вигода, тисніть лайк до цього відео, залиште під ним свій коментар, і обов'язково підпишіться на канал, бо всі пропозиції в подальшому ми будемо викладати, і головне, щоб ви не пропустили вигідної для себе. Дай вам Бог здоров'я, і до наступних зустрічей!